Хто не чув на Закарпатті про знаний колектив «Голубинська борона». Всі фіглярні жони знавуть у вишованій формі розказати про інтересні балиці із жизни голубинців. Багата історія цього колективу. На початку 50-х років Михайло Іванович Молнар створив колгоспну хорланку, яка у Яноварові в 1954 році виступала на огляді в Києві, а потім знімалася в кінофільмі «Співа України», який був знятий на заказ канадсько-української діаспори. Із цієї хорланки бере початок знаменита агітбригада «Голубинська борона». Михайло Іванович уже у той час розумів значення народних традицій, звичаїв і у канву сценарію вписував народні коломийки, котрі на ураз приймалися позирачами. У 1969 році хорланка перетворилася у Голубинську борону. За високе художественне майстерство колектив у 1974 році дістає звання народний. З 2002 року Голубинську борону руководить талантливий музикант Василь Циганин, член спілки Національної ліги українських композиторів України. Наш колектив має свої традиції, які започаткував ще перший директор Голубинської школи, той був такий у нас у Голубині, директор Бучина. Він організував, той був і хор перший у 30-х роках минулого століття, хор, театр, побудований був Русинський дім у Голубиному, який, на жаль, того року згорів. От так у нас потім у селі з приходом радянської влади організувався колгосп. Була спочатку хорланка, Михайло Іванович Молнар продовжив традиції Бучини, зорганізував художню самодіяльність у нашому селі. Та хорланка з часом переросла у народну художню агітбригаду «Голубинська борона», яка існує і по сьогоднішній день. Дуже много років я беру участь у нашій Голубинській бороні. І ще з поколінням Михайла Івановича, керівника Михайла Івановича Молнара, який нам залишив велику дуже спадщину, великі традиції нам залишив, що ми продовжуємо його, як голубинські фіглі, всякі співанки наші, русинські. Дуже нам це люблять наші русинські, закарпатські співанки, які наші ще предки нам лишили. Ми продовжуємо ту традицію, дуже ми любимо із нею виступати по всіх установах. Для себе я розвиваюся, знаходжу щось нове для себе. Також дізнаюся про те, що співали багато років до нас, які були традиції дуже багато років до нас, коли лише ця бригада розпочинала свою діяльність. Дівчина
Голубинська борона жиє. Бригада виступає, завдячуючи і нинішньому руководителю Василю Циганину та ентузіазму учасниць. Кожна із них файна газдиня, яка смачно варить, пече торти, кіста, і при всьому тому є творча лічність. Мені хочеться відмітити з тим, що про те, що разом з молодими старими учасниками нашого колективу є молоді учасниці, і директорка нашого клубу Мар'янка недавно працює, але проводить велику роботу з людьми для того, щоб залучити людей у колектив, розширити наш репертуар, записати старі пісні, фіглі старі у наших старожилів Голубинна. Наш керівник покійний Михайло Іванович Молнар, який нам дуже много залишив усяких традицій наших з голубинських, пісень, багато гуморесок. Я стараюся виконувати ті гуморески його, продовжувати його, наслідувати його ті всі традиції, які він нам залишив. Мені дуже любиться у нашій Бороні. Вона займає дуже хороші місця, куди ми часто виступаємо. Зараз були з Великоберезному на фестивалю, виступали ми в Кам'янці. Беремо участь у Словаччині, ми приймали участь, у Великоберезнянському районі, у Свалявському районі. Ми усюди, де нас приглашають, ми часто виїжджаємо в свою Голубинську борону. В Голубинську борону я прийшла виступати малою дівочкою. Мені було 8 років. Моїм найпершим керівником був Михайло Іванович Молнар. Саме йому я завдячую тому, що він мене навчив співати, правильно співати. В Голубинській бороні, коли я виступав, то це моє хобі. Я як директор будинку культури завдячую Василю Васильовичу, що він продовжує традиції Михайла Молнара, що колектив зберігся вже дуже багато років. Він продовжує відвідувати різні фестивалі, розучує нові пісні. В нашій Голубинській бороні не лише співанки красні, а й дуже файні фіглі. Та й вам розкажу. Прийшов Іван з корчми домів, п'яний, серед ночі, та й щось мацать у потемку. Дуже пити хоче. А на вечір в нього дома випря задавили. Та й напився Іван крови, що в гурки лишили. І потягся такий крови в чисту постіль спати. Бося з Марію не вадити, дітей не зогнати. Маря рано щися темно встала до корови, та як глипнула на Івана, а тот цілий від крови. Йой, Господи, йой, Божечку, як заверещала, та до кума в оболок Івана кров заляла. Кумся спудив із просоння, босий з коридора, нараз дзвонить у сваляву, оба прийшла скоро. А кума вже до сусідки, а сусідка далі. Так, доки се розвідніло, у селі усі знали. Та де вже се двоє зайдуть, банують за Іваном, що добрим був чоловіком, та й файно фурманив. А Бовташка в генделику плаче, ге за братом, бо був довжен за півлітру і не встиг віддати. А фурманьоші вже гроші на вінок ріхтують, у столярні дочки тешуть, купоршів парують. А тим часом загриміло, буря, дощ пустився. Та й паленька своє робить, вже Іван збудився. Раз потягся на постелі, протер сонні очі, чує, дзвонять рано в церкві. Кось мер сії ночі. Та потяг Іван на фрьоштик, розсолу з гелетки, туй до хижі забігає плем'янник з рулеткою. Перебачте, уйку Іване, з няньом як казати, купоршив вам паруєме, мушу міру зняти. Іван з постелі на малого аж утріщив очі. Та що ви там з твоїм няньом подуріли, хлопче? Туй і скоро в селі воє. Ще не встигла стати, указуйте, нараз тіло, не є час чекати. Нико далі вже не знає їх медичне діло. Лем виділи, як та скора без дверей летіла. Сміялися в селі з цього і старі, і мачицькі, а май були раді сьому фурманьоші сільські. Бо вінок ще не купили, а гроші зложили, та й самі за місяць пили, і Івана поїли. Колим
24, коли мала 24, любили й офіцери. Коли мала 24, любили й офіцери. Коли мала 31, коли мала 31, любилоня догде єден. Коли мала 31, любилоня догде єден. Коли мала 60, коли мала 60, не хотів ня дід горбатий. Коли мала 60, не хотів ня дід горбатий. А тепер я стара баба, а тепер я стара баба, не хотядня, хоть номерата. А тепер я стара баба, не хотядня, хоть номерата. Василь Циганин в'єдно з учасниками пишуть сценарії, ретельно підбирають репертуар, в який органічно вплітається русинська бесіда, співанка, звичаї, обряди. Коли ми ся півбрали із своїм Петром, із своїм Зимурем, то ми собі так двоїчко жили, як ті два голуби. Люди нам у селі завіділи. Докися мій Петро не знюшкав і скумов гандичков. Чоловік почав до мене приходити фурт хмуровий, сердитий, а все чимось неконтентний. А коли прийде мало прип'яний, та вам сяємить до судину, давай трепати судину. Кажу я йому, чоловіче добрий, лиши тойся мені судину, бо я на то тяжко кварувала. Не було у Сваляві такого базару, а була я, не тягла, думаю, якусь судину. Та можете ви йому говорити, як би сте на стіну горох метали. А от коли кума Гандичка поклала собі золоті зуби, та тот докус стратив уже розум. Приходить одного вечора фест подпитий, та лем однієї. Коли почав судину трепати, ну, кажу, треплеш ти, буду трепати я. Він вам гонцем у поріг, і я гонцем. Він вам рябуном, а я довжанкою. Він танірем з такими двома ангеликами, а я з танірем, боркатим цісар Ференціюшком і його наслідником Фердинандом. Утрепали ми в шибку судину та й полягали спати. А рано він протягся та й каже, вставай. Кажу, ба чого? Їсти варити. Кажу, ба в чим? Та забудемось, ночі судину спровадили. Не казав менеч, уйшов вон, чув, клепле косу. Тоді привідкрив двері, голову забив межі в двірки, та й крізь зуби мені процідив. Я буду косити на свинарницях. Дав знати, або м їсти понесла. А я їсти і не варила, і не понесла. Ну, а кожен знає, який у Петровому пості день довгий. Прийшов вечір, думаю, ледве лабами притяг. Він до хижі, а я з хижі вон, думав, буде бити. Постояла мало, постояла, відкривав у двері, позирав, а він за столом притяг у собі якусь миску та щось там їсть. Кажу я йому, агов, щось до тої миски мив, та й то я лупину з кіндеричином муков курям завняла. Коли вам фивкне мені в ноги ту миску, а я дала ногам знати, утікла до сусіда на піт, спряталася в сусід межі печениці, але ми голова стричали тому потяти, коли се хоче на світ лупати. А через 2 тижні, за 2 тижні ми слово і на одному у другому не промовили. А пак прийшов нянько та нас помирив. Упсував, угандрував його та й мене та нас помирив. А бо я казала няньку, авать я, авать зубик у Гандички. І так помало-помало почав він забувати за Гандичку. Так ми се почали змагати на нову судину, щось нам і мама помогла. Так у нашій сім'ї став мир, спокій нам та й нашій судині.
Колектив много раз брав участь в обласних праздниках, фестивалях. Його добре зустрічають позирачі як на обласних сценах, так вони є желанними гостями в санаторіях Квітка, Полонини, Поляна, Кришталеве джерело та другі. Колектив виступає багато де, приймає активну участь у всіх фестивалях, які проводить управління культури обласної. Ми були і на фестивалі на Синєвір Трембіта кличуть, були ми в Хусті на Красному полі фестивалі. З тих, що ще не були названі, значить, на Свалявщині сила мінеральної води, який проводиться тут у нас у Поляні. Багато де приймаємо активну участь. Колектив існує, завдячуючи нашим учасникам, які продовжують традиції, започатковані давно у нашому селі. Я люблю нашу закарпатську співанку. До малишаву шибкі турботи. Дуже мені було тяжко, коли в мене були маленькі діти, а їх у мене 4 дочки. На даний час уже в Бороні виступає і моя старша дочка Олександра. Це мені дуже приємно. Мав маленьких внучок, 3 хлопчиків і 2 дівчинки. Дівчинка, всі кажуть, удалася в бабку. Я думав, що скоро і вона прийде в Голубинську Борону виступати. Дуже завдячую нинішньому керівникові, Циганину Василю Васильовичу, бо він надзвичайно творча людина. Складає для нас сценарії чудові, дослухається до нашої думки, радиться з нами, з ним цікаво. І тому ми любимо, коли він кличе нас на репетицію, каже мій чоловік, скоро, бо дзвонив ти Циганин, іди виступати. І я вже біжу, тому що знав, що буде низько цікаво. Бо Василь Циганин вже придумав щось нове, цікаве і інтересне. Еге, нелегко посеред Європи жити, бо мусимо фурт головою крутити. Паранно жити нас кортить, но шия вже від того вірчення болить. Нещадно у Європу нас кортить. Копоня наша того вже тріщить. Ішли би ми там гроші заробити, бодай там мало в доброму пожити. Оно то так, альбо мало й не так. Коли коня кличуть, то овесну мечуть. Красно кажуть, добрий рано, масно, добрий вечір. А коли й мили, мотуз намочили. Ану, каже воронику, свої кінські сили. Мусиш плуг, і воза, і борону тягнути. А про комоничку і овес забути. Хтось усі в притчі не вшитко штимує, як наш руснак за Європу казкує. Ліниві там вшиткі, а живуть добрі, а миші ковнизні дух у багні. Я вам повім у 2 словах, як жиється у нас в горах. Свалявський край хоч і малий, но нарід нім достачунний. Робітний він, як ника у світі, без спочинку в зимі і в літі. Вділила доля нам натуру, сусідів зачити культуру. Кідь в Росію йдемо робити, одних научимося пити, а ко в Німеччині робив, порядок від тебе хотів. А слово другое у собі має біль, такое, як на свіжій рани сіль. Вже кілька років накровить, за нарід серце нас болить. Ко мало світом походив, напозирався всяких див. Приказував тот із панами, із радикалами, ляшками. І видів, як вони живуть, як топчуть діла себе путь. Тепер могодні вже казати. Обо чоло не розбивати, на граблі ніщо наступати. Може вже й доста виступати, треба гостину ріхтувати. Аго, жон, та це не репетиція, а телевізійний звіт. Хочете, аби з нас сміяв цілий світ? Для нас гостина то сятоє, і молодоє, і староє, артисти, і глядачів рокаш. Всі потвердять вам сей сохтаж. Дараб хліба, погар вина, все про кожного гостина. Їсти, пити, говорити і кюстя всім перемити. Фіглювати, реготати, а ще тому й заспівати.
У 2015 році колектив відзначив славний 50-річний ювілей, і най йому Господь подержить сохтаж і ще довго радувати нас своїм творчеством. Ой, Волиня, Головоня, дай мене плечима, треба були докторика, що нема очима, треба були докторика, що нема очима, ой, не того докторика, котрий докторує, ай бо того докторика, що файно цілує. Ой, болить-ня, головонька, чувствуюся хвора, не була я із миленьким, а не десь не вчора. Не була я із миленьким, а не десь не вчора. Не була я із миленьким, не вчора, не нині. Ой, ні, більше вже не буду, та буде по мені. Ой, ні, більше вже не буду, та буде по мені. Ой, болить-ня, головонька, дай не вже плечима, треба б ми докторика, що нема очима, треба б ми докторика, що нема очима.